У Сомалі спалах холери. Причина – нестача чистої питної води та їжі через засуху. Від цієї хвороби в країні вже загинули сотні людей, понад 10 тисяч інфіковано. Подробиці дивіться далі. Гуманітарна ситуація в Сомалі погіршується, і країні знову загрожує голод. Більше половини сомалійців, а це понад 6 мільйонів, недоїдають і потребують гуманітарної допомоги. Також не вистачає чистої води, що стало причиною поширення холери. Ми офіційно не оголосили голод, але дуже близькі до цього. Спостерігаємо дуже серйозне недоїдання, ймовірно, більше як 200 тисяч дітей страждають через серйозне недоїдання в країні. І тепер до цього додалася ще й холера. Нестача води і пасовищ змусила людей мігрувати в пошуках їжі і води. Більшість переміщається в міські райони. Тільки в місто Байдоа з листопада прибуло до 50 тисяч людей. В Байдоа є центр лікування холери, який існує за підтримки ЮНІСЕФ. Тут роздають індивідуальні пакети з харчами, воду, засоби гігієни і надають невідкладну медичну допомогу. Ми постраждали від посухи, в нас не було нічого, щоб поїсти. І наші ферми також постраждали від посухи. В дорозі ми боялися терористів з Аль-Шабаб і гієн. Нам сказали, що в Байдоа роздають їжу та воду, і тому ми прийшли. Ми втратили всю нашу худобу через посуху. Велика її частина – це кози, і якщо немає дощу, вони не можуть вижити. Ми подорожували з тим, хто також постраждав від цієї посухи. Потім ми захворіли, і тоді нас доправили до цієї лікарні. Коли я був у Байдоа, я дізнався, що у моєї дитини холера. Вона пила брудну воду, яка є джерелом інфекції. Холера тепер по всій країні. За інформацією ВООЗ, у Сомалі понад 15 тисяч людей інфіковані холерою. В період із січня по 20 березня 2017 року було зареєстровано 365 смертей. Спалах хвороби поширився на дві третини регіонів країни. Ірина Мілошевська, новини на Першому.